В історії нашої країни є інформація, яка впродовж століть залишається захованою у темряві. Вона вкрай небезпечна, адже може зруйнувати звичний устрій. Кинути тінь на тих, кого вважали праведниками. Розвернути хід історії на 180 градусів. Змінити уявлення про нас самих. Іноді інформація просто губиться у часі, але у нашому випадку її стирали цілеспрямовано. Щоб ми з вами ніколи не дізналися таємниці. Таємниці, яка змінить наше майбутнє. Ця історія починається зі страшного злочину, що трапився у Польщі 100 років тому. – 8 лютого 1923 року митрополит Георгій Ярошевський, українець, який нещодавно очолив місцеву православну церкву, працював у своїй резиденції. Він був екзегетом. У церковному світі це люди, які розшифровують древні манускрипти. Ярошевський опікувався проєктом, що був пов'язаний з історією України, і чекав на професора з Києва. Але цього вечора до нього прийшов інший відвідувач. Ярошевського було вбито. У кожному злочині завжди є мотив. Ми розплутаємо справи, де мотивом є знищення історії. Мене звати Акім Галімов. 6 років тому я зібрав професійну команду науковців, і ми почали проєкт «Україна. Повернення своєї історії», мета якого – спростувати історичні міфи і показати справжню історію нашої країни. Історія спеціально затиралася з пам'яті українців. Мені допомагає дослідник історії Руслан Шаріпов. Завдяки його контактам з архівами по всьому світу ми маємо доступ до унікальних джерел, які розкривають сенсаційні факти. Вони стали такими розкольниками. Розкольникам вони пішли в розкол. Цього разу в нас найзаплутаніша справа, яка стосується фальсифікації церковної історії. Заштукатурили, по суті, 500 років історії. За вбивством священнослужителя ховається потужний ворог. Століттями він будував світ, спираючись на фальшиву історію. Значить, хтось хотів, щоб ми це забули? Правда для нього – руйнівний удар. І вона зашифрована в таємничих манускриптах церкви. Ми просто повертаємось до свого коріння.
Хто і чому вбив митрополита? Ми починаємо дві лінії розслідування. Руслан вирушає до Варшави, де відбувся злочин, щоб з'ясувати всі обставини цієї таємничої справи. Я зосереджуся на історичному розслідуванні Георгія Ярошевського. Чи могло це вбивство бути пов'язаним із проєктом, який готував митрополит? Якщо його вбили через нього, отже він містив надважливу інформацію для нашої країни, і ми маємо встановити, яку саме. Почати варто з місця, де зберігаються найдавніші церковні манускрипти. Це Києво-Печерська лавра. Відомо, що в час, коли жив Ярошевський, там було знайдено книгу, яка стала справжньою сенсацією серед науковців. Сьогодні всі старовинні документи зберігаються в спеціальному закритому сховищі. Стороннім особам сюди потрапити неможливо, тож, щоб знайти необхідний манускрипт, я звернувся до історикині Оксани Прокоп'юк. Вона кілька років вивчає старовинні книги цього сховища і є найкращим провідником у лабіринті з тисяч унікальних рукописів. На мій запит науковиця дістає зі сховища невелику оксамитову скриньку. Унікальна пам'ятка – найдавніша книга, яка є в даному книгосховищі. Книга, яка пережила дуже багато історичних подій і пережила Великолавську пожежу 1718 року. Вона була віднайдена в ризниці Успенського собору. І на цю книгу звернули увагу як на історичне джерело, як на значну пам'ятку. Це дуже важлива інформація. Георгій Ярошевський не міг не знати про віднайдення такого древнього манускрипту. Поменник Успенського собору Києво-Печерської лаври. Книга, до якої записували імена віруючих для їхнього поминання в церкві. Почали її вести в кінці 15 століття. Кінець 15 століття, уявляєте? Цій книзі 5000 років. Так. Імена до поминальної книги вносилися за соціально-ієрархічним принципом. Ми можемо бачити князівські роди, наприклад. До цієї книги вносилися імена і світських правителів. Тобто в цій книзі ми можемо знайти всіх людей, які були важливими для нашої історії. Так, бачите, «Помяни, Господі, князей наших великих». І першим тут записано князя Великого Володимира, нареченого в Святому Крещенні Василія, тобто йде мова про хрестителя Русі Володимира Великого. На перший погляд, це проста поминальна книга. Але той факт, що сюди заносили імена володарів та великих князів минулого, перетворює її на справжню енциклопедію, за якою можна вивчати нашу історію. Але раптом я помічаю в ній дещо надзвичайно дивне. Але дивіться, бачите, тут якийсь момент, ніби як стертий. Так. Дійсно пропущене, точніше не пропущене, витерте, вискоблене ім'я наступного правителя. Тобто ця поминальна книга зазнала редакторського втручання. Ця книга була для службового використання. Доступ до неї мало лише обмежене коло осіб. Той, хто її коригував, добре розумів, якими можуть бути наслідки. В ті часи історія писалася церквою. Про життя та діяльність таких князів, як Володимир Великий або Ярослав Мудрий, сьогодні ми знаємо саме завдяки церковним книгам. Тому якщо ім'я правителя стиралося з церковних книг, чи його не згадували під час богослужінь, з часом люди його забували. Тобто з цього моменту ця людина ніби перестала існувати для нашої історії. Ця особа, вочевидь, не могла далі знаходитись на сторінках поменника. Чому? Зрозуміло, на це питання теж треба шукати відповідь. Когось буквально стерли з нашого минулого. Можливо, вбитий митрополит Ярошевський знав, про кого йдеться. Ми маємо розшифрувати стертий фрагмент. І сучасні технології дають можливість це зробити. Оксана Прокоп'юк фотографує сторінку зі стертими рядками у найкращій якості. Це дає змогу розглянути всі найдрібніші деталі напису. Завдяки цьому ми знаходимо місця, де були чорнила, позначаємо їх
і літера за літерою відтворюємо напис у первісному вигляді. Ага, от готово. Давайте з'являються спробуємо літери, читати. бачите? Так. Не віриться, що вже за мить ми побачимо ім'я людини, яке століттями Князя. було невідомим. Великого. Вітовта. Я не сподівався побачити серед імен великих українських князів минулого ім'я Вітовта. У Європі під цим іменем відомий лише один правитель, що жив у 14 столітті. Він правив Великим князівством Литовським, до складу якого входили наші землі. Але чому його ім'я стерли з поменника головної української святині? Таке враження, що за історією князя, який жив понад 5000 років тому, ховається велика таємниця. І якась невідома сила оберігає її аж до наших днів, знищуючи усіх, хто наближається до розгадки. Історію з 10 по 15 сторіччя дуже мало інформації, величезні білі плями, які утаємничують цю історію. Руслан прибуває до Варшави. Його мета – знайти інформацію про злочин, що відбувся тут понад 100 років тому, і вийти на слід убивці. Єдине місце, де можуть бути відомості про цю справу – архів актів нових. У сховищах цього архіву під особливим наглядом зберігаються документи Польської Республіки за 1920-ті роки. Дані, які потрапляли сюди, довгий час були під грифом «таємно», адже містили інформацію про діяльність польських спецслужб, поліції та вищих органів влади. Тепер, коли багаторічний термін секретності сплив, частина таємних паперів доступна для дослідників. Наша справа про вбивство, отже, шукати потрібно в архіві Міністерства внутрішніх справ серед документів за лютий 1923 року, коли був скоєний злочин. 23-й рік. Справи німецькі, білоруські, справи українські. У каталогах за 1923 рік сотні кримінальних справ, але жодної згадки про вбивство Ярошевського. Це дуже дивно. Чому кримінальної справи про таке резонансне вбивство немає в архіві Міністерства внутрішніх справ Польщі? Ми натрапили на велику перешкоду. І тепер для нас важлива будь-яка інформація про цей злочин. Потрібно розширювати пошук. Руслан залишається в архіві і шукатиме по всіх доступних базах даних. Під час мого першого приїзду до Лаври я не знав, що за кілька днів мені доведеться повернутися сюди знову. Дізнавшись про наше розслідування, на мене вийшов історик Борис Черкас, який уже багато років досліджує період Великого князівства Литовського. Так звані темні віки, коли жив і правив Вітовт. Це період, який є зв'язуючим дзвіном між тою Руссю Рюриковичів і новітньою історією часів уже козацтва. Пане Борис, вітаю. Доброго дня. Він призначив зустріч, щоб показати дещо незвичайне. Прошу вас подивитися сюди. Це промальовки фундамента Успенського собору на різних епохах. Успенський собор – головна церква Києво-Печерської лаври. Один із найбільш сакральних храмів нашої країни, збудований 1000 років тому. Це контур собора часів саме Русі. Тепер ми подивимось на інший контур. Кладемо його зверху, що ми з вами бачимо. Ми бачимо, що навколо собору з'являються добудови. Це добудови до головної споруди, в яких знаходились усипальниці. Як показують дослідження археологічні, ця добудова з'являється саме в період правління Литовської династії на українських землях. Це 14-15 століття. Тобто ви хочете сказати, що на території Києво-Печерської лаври були поховані литовські князі? Так. Це одна з багатьох загадок нашої історії, яку ще мало хто знає. Спершу стерте ім'я литовського князя Вітовта в старовинній книзі Лаври. Тепер могили інших литовських князів, що були в Успенському соборі і про які раніше нічого не було відомо.
Здається, ми відкриваємо якусь приховану історію. Скажіть, ну чому ми так мало знаємо про це? Ну, значить, хтось хотів, щоб ми це забули. І для цього були здійснені дуже серйозні кроки. Починаючи від затертя ім'я Вітовта Києво-Печерського пам'ятнику і закінчуючи підривом самого собору. Цей собор був підірваний? Так, в 1941 році він був знищений повністю. Ви думаєте, що все це пов'язані речі? Я думаю, що це частина одного процесу. Його метою було знищити пам'ять українців про 14-15 століття. Яка ж сила могла стояти за таким грандіозним планом знищення історії? І що відбулося на наших землях у так звані темні віки, що його ретельно стирали з нашої пам'яті? Схоже, вбивство митрополита Ярошевського може бути лише вершиною айсберга. І щоразу постає все більше питань. Тим часом у Польщі Руслан далі працює в архіві. І нарешті успіх. Пошук по всій базі даних архіву дає результат. Ми знаходимо документи, де згадується прізвище Ярошевського. Працівники архіву підготували матеріали для Руслана в окремій кімнаті. Спільне тайне, цілком таємно. Це папка з архіву Польського міністерства віросповідань та освіти. І тут час розповісти більше про особу вбитого митрополита. Насправді, Георгій Ярошевський був непростим служителем церкви. В минулому його знали як поважного вченого у православному світі. Колись він очолював Санкт-Петербурзьку духовну академію, вищий навчальний заклад Російської православної церкви. І він, як ніхто, знався на хитросплетіннях історії. Ага, це якийсь витяг з кримінальної справи. Отже, кримінальну справу щодо вбивства Ярошевського таки було відкрито. Руслан знаходить найголовніше – ім'я вбивці. Справа карна Смарагда. Ким був цей священник із дивним іменем Смарагд? У матеріалах трапляється його світське прізвище – Латишенко. Відомо, що він представляв Російську православну церкву і служив у місті Холм. Але більше інформації немає. Дивує, що в цій папці лише частина документів із кримінальної справи. Ані допитів свідків, ані свідчень убивці, ані висновків слідчих тут немає. Ніби хтось підчистив основний масив даних. Якщо документи зникли, на допомогу можуть прийти газети. Про таку історію, як убивство православного митрополита, просто не могли не написати журналісти. Руслан прямує до бібліотеки Варшавського університету, де зберігають підшивки усіх польських газет. Тут він домовився зустрітися з істориком Андрієм Стародубом, який уже 20 років досліджує польські архіви. Можливо, разом вони зможуть дізнатися подробиці цієї загадкової справи. Польська преса в 20-х роках – це просто вибух щоденної преси, не просто щоденно. Існує купа видань, які виходили двічі на день. Я спробував знайти сліди цієї справи, тому що ця справа мала міжнародний резонанс. Історик відібрав газети, де йшлося про вбивство і де було висвітлено перебіг подій після нього. Дело Смарагда. Давайте зачитаем. Значит, в этом проклятом деле запутано столько различных мотивов и интересов, церковных, политических, национальных и личных, что говорить о них объективно почти невозможно. У цих старих газетах репортажі із зали суду, пряма мова адвокатів і прокурорів, допити свідків і самого вбивці Смарагда Латишенка. Чи вдалося знайти щось, щоб проясняло мотиви вбивці? Насправді не існує єдиної версії від самого вбивці. Щоразу на запитання прокурорів, чому він скоїв цей злочин, Смарагд давав іншу відповідь. Він плутався у свідченнях, і якоїсь миті обвинуваченню здалося, що він збожеволів. Але медична експертиза засвідчила, що вбивця психічно здоровий.
Вирок був винесений 27 вересня 24-го року. Тобто справа тягнулася цілих 1,5 року? Так, хоча на першому етапі здавалося, що вона закінчиться буквально в лічені тижні. Затягування судового процесу, суперечливі свідчення вбивці, відсутність кримінальної справи в архіві. Таке враження, що від самого початку за цією справою стоїть якась невидима сила, мета якої приховати справжні мотиви злочину і навмисно заплутати сліди. А сам убивця, за інформацією, отриманою з газетних статей, виглядає лише як виконавець і маріонетка в чужих руках. Судячи з газетних публікацій, з допомогою впливових своїх друзів, він не відсидів свої 12 років, а він потрапив під амністію. Факти, які 100 років тому здавалися незрозумілими і не пов'язаними між собою, тепер вкладаються у причинно-наслідковий зв'язок. Картина виглядає так. У Києво-Печерській лаврі знаходять старий церковний манускрипт зі стертим іменем литовського князя. Це сфера інтересів Георгія Ярошевського. Він екзегет, учений церкви, який розшифровує загадки у древніх текстах. Його вбиває інший священник, який не може пояснити свого мотиву. А за кілька років хтось підриває Успенський собор, який теж пов'язаний з історією литовських князів. Отже, у цьому періоді заховано щось дуже серйозне. І хтось цілеспрямовано знищує усі згадки про нього. Що могло відбутися в таємничі часи між Київською Руссю та Козаччиною? Відтепер це стає головним питанням нашого розслідування. Руслан вирушає до Вільнюса, давньої столиці Великого князівства Литовського. Він має дізнатися більше про таємниці цього періоду в нашій історії. Я залишаюся в Києві, щоб з'ясувати, хто ж стоїть за підривом Успенського собору. Вибух стався в 1941 році. Вся інформація про цей період зберігається в Музеї історії Другої світової війни. Розповісти про обставини вибуху погодився історик Андрій Солонець. Пане Андрію, вітаю. Доброго дня. Скажіть, хто насправді підірвав Успенський собор? Існує дві теорії. Перша теорія, що Успенський собор підірвали нацисти. Одним з найбільш серйозних аргументів на користь того, що цей злочин здійснили нацисти, стали ось ці фотографії. Це фотографії вибуху Успенського собору. Саме так. Я не знав, що цей вибух був зафіксований на фото. Це унікальні фотографії, на яких видно, як тисячолітня церква, сакральна споруда нашої нації, перетворюється на руїни. Вражає те, з якою точністю автор цих фото зафіксував вибух. Світлини пронумеровані і буквально посекундно відтворюють момент вибуху. Дивіться, виходить, що німці чітко знали, в який час відбудеться вибух, якщо вони підготувалися і навіть послали на лівий берег фотографа для того, щоб сфотографувати цей вибух. Це просто дивовижний речовий доказ. Не все так просто. Фотографії знайдені не так давно, у 1995 році. Вони були зроблені офіцером Паулем Літеном і знайдені в його сімейному альбомі. Сімейний фотоальбом – це слабке місце версії про підрив собору нацистами. Якби завданням офіцера було сфотографувати вибух, наприклад, для звіту, то світлини знайшлися б не в сімейному фотоальбомі, а серед офіційних документів німецьких органів влади. І ми маємо документи, які говорять і про те, що це могли б зробити і радянські військові. Радянські військові. Це несподівана версія. Пройдемо, подивимося. На момент вибуху йшов уже 43-й день окупації Києва нацистами. В цей час радянські війська були витіснені нацистами за межі столиці і базувалися далеко за Харковом. Незрозуміло, як вони могли бути причетні до цього вибуху.
І ось перед нами дуже цікавий документ. Це звіт інженерного забезпечення оборони міста Києва за 1941 рік. Цей документ був засекречений і лише нещодавно його вдалося опублікувати. І в цьому документі є дуже цікаві рядки. Инженерным отделом 37-й армии была возложена задача на минирование важнейших объектов города. Сотни мин взорвалось с приходом частей немецкой армии в город Киев. 18 сентября были взорваны мосты через Днепр. В 14:40 того же числа был взорван последний цепной мост Евгений Бош. Тобто цей документ доводить те, що місто було заміновано радянськими військами. Так, звичайно, місто було заміноване радянськими військами, і це ми знаємо по вибухах на тому ж таки Хрещатику. Радянські офіцери в цих доповідях вказували навіть назви тих об'єктів, які вони мінували. Чи вдавалося вам знайти згадки про Успенський собор? На жаль, згадок про Успенський собор знайдено не було, і тому це залишається однією з таємниць. Хто ж насправді його підірвав? Існує лише дві причини, чому відомостей про підрив Успенського собору немає в доповідях радянської розвідки. Або це були не вони, або ж операція була засекречена і, можливо, навіть не пов'язана з воєнними діями. Ми маємо встановити правду. У Вільнюсі Руслан прямує до резиденції великих князів литовських. Вони правили державою, до складу якої колись входили і українські землі. Але спершу пригадаємо, що ми знаємо про ті часи. Майже нічого. Ми добре пам'ятаємо про Київську Русь. Потім прийшли монголи і спустошили наші землі. А потім нізвідки з'явилися козаки. Але між цими подіями минуло понад 300 років. Невже весь цей час Україна була диким випаленим полем? По відповіді Руслан звернувся до історика Еймонтаса Гудаса. Добрий день. Радий зустрічі. Історик одразу звертає увагу Руслана на старовинну мапу. Це карта Великого князівства Литовського. Ми бачимо усі території держави від Балтійського моря до Чорного моря. О, так вона велетенська. Так, велетенська. Це була найбільша країна в Європі. Ця середньовічна держава спочатку з'явилася як невеликий острівець навколо Вільнюса. Згодом литовські князі почали приєднувати сусідні землі. Їхній вплив поширювався і дістався зруйнованої монголами Київської Русі. Але тут історик робить паузу і просить звернути увагу на кольорові фішки. Червоні – це державні замки. Замки Великого князя, очільника держави. А сині – це приватні замки. Це замки, що будувалися місцевою шляхтою, князівськими, заможними родинами, але не монархом. Але дивіться, в основному приватні замки були на території сучасної України. Так, особливо на Волині. Це була найрозвиненіша земля. Не можу повірити, їх же тут десятки. Це зовсім не схоже на випалену землю. Якщо в місцевого населення були гроші на будівництво фортець, це свідчить про те, що життя на наших теренах було геть непоганим. Візьмемо 10 найбагатших родин Великого князівства Литовського. Одна із них – литовського походження, одна – польського, а 8 із 10 – руські. Ті, що з території Київської Русі. В основному це українці, бо найбільші землевласники були в Україні. Виявляється, після монгольської навали життя не зупинилося. Ба навіть більше. Рівень розвитку наших земель був таким, що після об'єднання з Великим князівством Литовським культура наших пращурів стала підкорювати цю величезну державу. Офіційною мовою там стає староукраїнська. Русичі, тобто українці, в той період були наступниками Київської Русі. Вони мали прямий зв'язок з цією потужною висококультурною державою. А великі князі литовські на той період все ще були поганцями. Вони в сучасному розумінні були ще трохи неосвіченими, в них не було письмової традиції. А Україна тоді вже мала
монастирі, рукописи, книги, ікони. Є історія, яка наочно демонструє рівень нашої цивілізації у ті часи. Коли литовський князь Владислав Ягелло став королем Польщі, він планував розмалювати один із соборів Любліна на свою честь. Тільки уявіть, для цієї важливої роботи він покликав саме українських майстрів. Кілька століть унікальні фрески, зроблені нашими пращурами, зберігалися під шаром штукатурки, яку було нанесено набагато пізніше. Але зовсім нещодавно її зняли. І світу відкрився цей дивовижний витвір мистецтва. Це пам'ятка зі списку Європейської культурної спадщини. Відповідно, це важливе місце для всієї Європи. Вона входить до переліку пам'яток історії. Це одне з 7 нових чудес Польщі. В опитуванні National Geographic Traveler вона отримала відзнаку у 2019 році. Це важливе місце для істориків мистецтва, архітекторів і, звісно, християн Сходу та Заходу. Через стерті імена та знищені церкви довгий час історія наших земель у період правління великих литовських князів була маловідомою. Але кому і чим саме вона загрожувала? Науковець спрямовує Руслана до Руського кварталу, району Вільнюса, який колись був заселений вихідцями з українських земель. Саме там ми можемо знайти відповіді. Тим часом я продовжую розслідувати вибух Успенського собору. Встановивши організаторів, ми зможемо зрозуміти, хто стоїть за стиранням нашої історії. До сьогодні існувало 2 версії про підривників – німці або радянські військові. Обидві не мають достатніх доказів. Пошуки завели мене у Рівне. Зараз тут працює історикиня Тетяна Септа. Вона одна з небагатьох учених, хто детально і систематично вивчає період нацистської окупації України. Така подія, як вибух Успенського собору, не міг не відобразитися в німецьких документах. Саме німецької поліції. І у вас є ці документи? Так. Давайте пройдемо, поглянемо. Мені здається, ми за крок до розгадки. Тетяна Септа зараз працює у фондах Рівненського краєзнавчого музею. Під час Другої світової війни це була головна будівля нацистів в Україні. Тут розміщувався штаб рейхкомісара України, нацистського чиновника, який здійснював управління окупованими територіями. Ми розпочинаємо пошук. Серед сотень папок із відсканованими архівними документами Тетяна Септа знаходить один за 3 листопада 1941 року. Саме в цей день вибухнув Успенський собор. Це телеграма до рейхсфюрера СС Гайнріха Гіммлера, саме про вибух Успенського собору. Ця телеграма була перехоплена англійською розвідкою. Тобто це абсолютно секретний документ? Так, він був секретним. Це дуже важлива знахідка. Гайнріх Гіммлер – це довірена особа Гітлера. В нацистській Німеччині він відповідав за внутрішню безпеку. Гіммлер отримував дані лише високої ваги та достовірності. Отже, ця телеграма, надіслана з України, наш ключ до розгадки. Тісос відвідав Лавру і після того поснідав у командувача Вермахту у готелі «Палас». Тісо – президент Словацької Республіки, союзниці нацистської Німеччини. Збереглися унікальні кадри перебування Тісо в Києві. Це був останній пункт у програмі його офіційного візиту до України, під час якого президент відвідав могили словацьких вояків. Окремим пунктом в офіційній програмі був візит до Успенського собору. Ще коли Тісо був у Києві в 14:30, стався невеликий вибух у Лаврі. І після того прозвучав дуже великий вибух, який повністю зруйнував собор. О 15 хвилин Тісо неушкодженим зі своїм супроводом залишив Київ. Для самих німців цей вибух був повною несподіванкою. Ну, звичайно, так. Це телеграма по гарячих слідах. З тексту телеграми випливає, що німці розглядають цей вибух як невдалий замах на президента Тісо. Далі тут пишеться, що 3 чоловіки, що втікали, були застрелені поліцаями. Отже, тих, хто здійснив вибух, було вбито.
В документі йдеться, що ці троє невідомих вибігли з підземелля Лаври, де і було закладено вибухівку. І тепер найголовніше. Тетяна Септа розшукала фотографію цих людей. Зараз я вам її знайду. Хвилиночку. Неймовірно. Можливо, зараз ми дізнаємося, хто влаштував цей вибух. У Вільнюсі Руслан прямує до Руського кварталу, щоб зрозуміти, кому і чим заважала справжня історія темних віків. Колись ці вулиці населяли вихідці з українських земель, що хотіли бути ближчими до центру Великого князівства Литовського. Тут, наприклад, зупинялися бізнесмени тих часів, які мали справи в канцелярії князя. Цікаво, що зараз гіди називають цей квартал «руським», тобто «російським», хоча насправді він не мав жодного стосунку до Росії. Русская улица. Так. Російська вулиця. Так перекладають росіяни. Литовською – це Руська вулиця. Але мається на увазі вулиця Русі, не Росії. І найголовніше, що часто ані росіяни, ані навіть литовці не розуміють глибини проблеми. Яка різниця між Росією і Руссю? Щоб дізнатися більше про руський квартал, Руслан вийшов на доктора наук Гінути Кіркеня, яка досліджує історію україно-литовських відносин. Вона призначила зустріч біля Старовинного собору. Ми стоїмо біля Руського собору, який був збудований на початку 14 століття. І тут молилися ці русичі з українських земель. І ці вельможі, багаті люди, приходили сюди, тому що це був центр, в якому кипіло все життя. У цьому місці ми ніби переносимося у часі і можемо уявити, як молитися сюди приходили наші пращури, люди, про яких ми майже нічого не знаємо. Сьогодні цей православний собор – одна з найдавніших пам'яток Вільнюса і головна окраса Руського кварталу. Але історикиня хоче показати нам ще одне місце – інший храм, який безпосередньо стосується нашого розслідування. Ми прийшли до церкви, яку збудував син української землі, вихідець з Волині, з міста Острог, Костянтин Острозький. Константин Острозький. Острозький? Костянтин Острозький, так. Він був великим гетьманом Литви. Острозький – не дуже відома історична постать в Україні. Більшості людей це прізвище знайоме зі шкільного курсу історії. Але згадати щось більше, ніж те, що він був місцевим князем з міста Острога, навряд чи вдасться. А тут, у Литві, Костянтин Острозький – національний герой. Він був дуже заможною людиною. Більшість його приватних володінь були в Україні. Острозький входив до п'ятірки найбагатших людей. Він навіть давав у борг князівській скарбниці, коли держава потребувала грошей. Крім того, він обіймав ще й державні посади і на усіх зібраннях сидів біля князя. Князь навіть надав Острозькому право користуватися червоним воском. Документи, скріплені червоним воском, були обов'язкові до виконання будь-яким органам держави. Цей привілей підносив власника фактично до монарха. Чим же Острозький заслужив на такий статус? Виявляється, він був головнокомандувачем війська Великого князівства Литовського і переміг у великій битві, яка змінила хід історії тогочасного світу. Це була перемога, яка мала відгук у всій Європі. Острозького порівнювали з такими відомими античними полководцями, як Ганнібал, Сципіон, Пір. Кого ж переміг Острозький? Можливо, ім'я ворога пояснить, чому був стертий один з найвидатніших періодів нашої історії. Ця битва відбулася 1514 року. В бою зійшлися армії союзних Литви та Польщі проти армії Великого князівства Московського. Ось хто був ворогом. Але як таке можливо? Адже Русь була одна, і нам казали про спільну з росіянами історію. Факти свідчать про інше.
Об'єднана Європа на чолі з українським полководцем була по один бік фронту, Москва – по інший. Наша армія налічувала 30 тисяч воїнів, а московити мали близько 80 тисяч. Він переміг у цій битві завдяки застосуванню новаторських технологій та тактик ведення бою. Виходить, що він йшов на битву з силами втричі меншими, ніж у противника? Звісно, майже втричі меншими. Острозький став настільки легендарною постаттю, що на картині, присвяченій битві під Оршею, він змальований тричі. Таким чином, художник підкреслював визначний внесок українського полководця у перемогу. Але головне в цій історії – місце, де Острозький заповів себе поховати. В Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Там був цілий пантеон. Багато родичів Острозького були поховані в Успенському соборі. Пізніше там з'явився величезний надгробок князя. Це встановив його син Василій. Всі пазли починають складатися в одну картину. І ось фотографія ця. Це приблизно сфотографовано наприкінці грудня 41-го року. Це просто жахлива фотографія. Жахлива фотографія, але це підтверджує текст німецької телеграми, що 3 осіб було застрелено. На цій фотографії саме 3. Ви думаєте, що саме ці люди і підірвали Успенський собор? Да. Але ким вони були? Вони в напівцивільному одязі, скажімо так. У гімнастерці оця людина, у іншого френчі, але під френчем військова гімнастерка. І про що це свідчить? Ну, це свідчить те, що це радянські диверсанти. І в одному з документів ті, хто їх ховали їх монахи, вони їх охарактеризували як чорноармійці. В одного з-за халяви чобота стирчала ложка. Невже через 80 років ми встановили істину? Ви розумієте, наскільки сенсаційна ця інформація? Так. Ну, це один факт підтверджує іншим. Те, що Радянський Союз у розпал війни спрямовує загін диверсантів підірвати собор, щоб знищити українську історію, на перший погляд може здатися нісенітницею. Але факти, які ми дізналися у Литві, особливо історія про поховання в соборі Острозького, одного з головних ідеологічних ворогів Москви, робить таку версію більш ніж можливою. Вона пояснює всі невідповідності, пов'язані з вибухом. Якщо диверсанти хотіли підірвати президента Тісо, чому з кількох місць, які він відвідав у Києві, вони обрали для замаху найнезручніше – лавру, яку дуже добре охороняли? Чому вибух відбувся через 2 години після того, як Тісо поїхав? І є ще один факт. Вибухівку було закладено під церквою задовго до окупації Києва. І задовго до того, як Тісо спланував свій візит до України. Німці, як відомо, увійшли у Київ 19 вересня, а на початку вересня в лаврі щось відбувалося. Вхід у лавру на деякий час був закритий. Одні пишуть на кілька днів, що навіть були люди відселені, що в лавру нікого не пускали під тим приводом, що начебто там знаходиться штаб оборони Києва, хоча він знаходився в зовсім іншому місці. Але якщо метою було знищення пам'яті про Острозького і про період Великого князівства Литовського, чому Радянський Союз не знищив церкву у Вільнюсі під час окупації Литви? Я собі уявляв пишний, багатий інтер'єр, а тут напіврозруха. Що тут сталося? Цей собор найбільше постраждав у 20 столітті з приходом сюди більшовиків. Виявляється, і тут усе знищено. Від епохи Острозького залишилося кілька настінних розписів.
Гінути Кіркеня показує фотографію, на якій видно, як старовинний собор з унікальною історією більшовики перетворили на дослідницьку лабораторію будівельних матеріалів. Замість алтаря з іконами стояла лабораторія. Тут написано литовською: «Нехай живе радянська наука». Заштукатурили, по суті, 500 років історії. Звісно, 500 років історії. Біографія Костянтина Острозького небезпечна для Москви. Він же переміг їх просто. Знищив усю армію в Оршанській битві. Його вміння воювати дражнило росіян. Звісно, що дражнило ще і як. І звісно, що в історії вони або взагалі про нього нічого не пишуть, або про це сказано лише кількома рядками. І таке саме відбувалося з усією історією Литви. І досі таке відбувається з вашою, українською історією. Ми вже планували ставити крапку у нашому розслідуванні, але несподівано справа про знищення історії України отримала продовження. Раніше ми розсилали запити про Георгія Ярошевського різним науковцям. Один з них вийшов на нас лише тепер. Історик Микола Тимошик знайшов інформацію у спецфонді архіву вищих органів влади, який був засекречений усі роки Радянського Союзу. Знайшов один унікальний документ, який я переконаний, що, мабуть, ще ніхто не бачив цього документа. Ось вам папка із архівних тек. Ось вам цікавий документ за 3 березня 1921 року. Лист прохання від Симона Петлюри, голови директорії, до міністра ісповідань, пана міністра ісповідань Івана Огієнка. Голова директорії має знати, хто такий з походження архієпископ Георгій Ярошевський. Дуже цікаво. Тобто про Ярошевського запитує сам Симон Петлюра. Так. З документів ми дізнаємося, що Георгій Ярошевський співпрацював з урядом Української Народної Республіки. Контакти з ним встановлюються у найскладніший для УНР час, коли молодій країні у боях з росіянами доводиться відстоювати своє право на незалежність. Після цього Ярошевський починає виявляти активний інтерес до історії України. Отже, його дослідження було не особистою справою, а мало державне значення. Є підстави говорити про те, що справді це якийсь був проєкт, який не був для розголосу. Контактував з Ярошевським від уряду УНР міністр у справах релігій Іван Огієнко. Іван Огієнко – це державник передусім. Це людина, яка стояла на чолі, десь там на верхніх поверхах будівництва цієї держави, ствердження її інституцій, зокрема таких гуманітарних, якими були Міністерство ісповідань, Міністерство освіти. Огієнко завжди був в авторитеті у Симона Петлюри, як людина обізнана, як відомий професор, ректор університету. Він з ним дуже часто радився, теплі в них були стосунки. Іван Огієнко встановлює контакт із Георгієм Ярошевським за 2 роки до його вбивства. Чому про цю історію так мало інформації? Ім'я Огієнка забороняло радянська влада вживати в будь-якому контексті. Преса, радіо, телебачення, отже, і книговидання. Це постанова головліту. Головліт – це, по-нашому, чи вірніше іншими словами, це головне цензурне управління Радянського Союзу. Був такий дуже сильний штатний апарат при КДБ, звичайно. Це була структура, яка контролювала друковану продукцію у всьому Радянському Союзі. Ім'я Огієнка у списку заборонених осіб означало, що книги його авторства були під забороною. Усі наклади вилучалися з бібліотек, а його ім'я було під суворою цензурою. Така секретність свідчить лише про те, що проєкт уряду УНР був надважливим. А те, що його розпочали, коли вирішувалася доля республіки, свідчить про те, що ця справа могла змінити хід історії. Здається, ми натрапили на щось важливіше за знищення інформації про литовських князів.
Як нам дізнатися про цей проєкт, над яким вони працювали? Ярошевський вбитий, вся інформація про Огієнка була знищена. Якщо простежити шлях Огієнка, це була терени словацькі, трошки німецькі, а далі Швейцарія, там більше року він жив. Далі шлях був у Канаді. В Канаді він був найдовше. Фактично більшу половину життя він там свого свідомого прожив, аж по 90 років. І там, очевидно, є розгадки цих історій, які ви зацікавили. Я приймаю рішення летіти до Канади. Нам необхідно розшукати інформацію про таємний проєкт, очолюваний Огієнком на посаді міністра УНР. Сьогодні в Канаді мешкає одна з найбільших діаспор українців у світі. Тут проживає близько 1 мільйона етнічних українців. Іван Огієнко прибув сюди під завісу Другої світової війни і оселився в місті Вінніпег. І тут із ним відбулася справжня метаморфоза. За океаном колишній міністр у справах релігій стає священнослужителем, митрополитом Іларіоном. Він очолює Православну церкву Канади. Прямих нащадків Івана Огієнка у Вінніпезі не залишилося. Вже давно немає в живих найближчих його соратників. Натомість у канадському місті Монреалі мені все ж таки вдається розшукати людину, яка була особисто знайома з Іваном Огієнком. Це отець Ігор Куташ, його учень. Коли ви спілкувалися з ним, чи розповідав він щось про таємний проєкт, яким займався ще в часи Української Народної Республіки? Я знаю, що він дуже багато вивчав про історію Української церкви. У мене є унікальний такий запис митрополита Іларіона, мабуть, із 50-х років. Неймовірно. В нас є можливість почути інформацію з перших вуст від людини, яка жила в минулому столітті. Дорогі брати і сестри, у нас здавна повстала Українська церква, Українська православна церква, як церква свята, церква апостольська, як церква вселенська. Про що тут йдеться? Це означає, що церква в Україні є частиною Вселенської церкви, тобто православної церкви, яка має свій осередок у Константинополі. Так? Україна прийняла віру Христову звідтам. Отже, Огієнко досліджував події тисячолітньої давнини – хрещення Русі. Але для чого, Ігор Куташ не знає. Він каже, що митрополит говорив про якусь масштабну історичну фальсифікацію з боку Москви, виправивши яку, Україна може отримати справжню незалежність. Так митрополит Іларіон і твердив, ту несправедливість треба було би виправити. Але йому не вдалося цього зробити. Українська Народна Республіка занепала. Його однодумець Георгій Ярошевський був убитий. Сам Огієнко був змушений залишити батьківщину і померти на іншому кінці світу. Стільки років боротися і все проти нього, йти проти вітру, проти такої бурі він просто вже далі не міг, він несилений був. Ми маємо дізнатися, про яку масштабну фальсифікацію історії говорив Огієнко, і що він намагався виправити. 100 років тому правда могла змінити хід історії нашої країни, а відтак це дуже важливо і сьогодні. У нашому розслідуванні знову з'являються два напрямки. Я і далі працюватиму в пошуках інформації про діяльність Огієнка на посаді міністра у справах релігій. Руслан зосередиться на історії Української церкви, яку все життя досліджував Огієнко. Якщо його цікавило хрещення Русі, звідти і треба починати. Християнство на наші землі прийшло зі столиці Візантійської імперії, міста Константинополя. Це сучасний Стамбул.
Завдяки князю Володимиру Великому нова релігія стала державною. Тоді до Києва з Візантії приїхав перший очільник церкви святитель Михаїл. Він заснував Михайлівський монастир, на місці якого пізніше був збудований Михайлівський Золотоверхий собор. Але за дивним збігом обставин ця церква була підірвана в радянську добу, як і Успенський собор. Храм, який сьогодні стоїть у центрі Києва, відбудований вже в роки незалежності. Щоб зрозуміти, чому Михайлівський собор був знищений, Руслан домовився зустрітися з доктором богословських наук Віталієм Клосом. Отже, що вам вдалося розшукати? Впродовж досліджень вдалося розшукати унікальні проекти побудови урядового кварталу на місці Михайлівського Золотоверхого монастиря. Лише подивіться на ці плани. Радянська влада пояснювала необхідність знесення тисячолітньої пам'ятки новим будівництвом, яке мало би підкреслювати велич комуністичної партії. Знесення Михайлівського собору відбувалося поетапно. Сам собор був знесений Одеською конторою підривних робіт. Собор знищили, але квартал чомусь так і не з'явився. Це виглядає дуже дивно. Це виглядає дивно. В архівах Віталію Клосу вдалося знайти факти, які можуть свідчити про справжню причину знищення собору. Виявляється, перед підривом до церкви приїхала спеціальна комісія. А що це була за комісія? Комісія, яка складалася із фахівців з Ленінграда і з Москви. Ця комісія працювала близько 2 місяців. 2 місяці? Що можна робити в соборі 2 місяці? Займалася безпосередньо зняттям мозаїк та фресок стін Михайлівського Золотоверхого монастиря. Мова йде про унікальні витвори мистецтва з тисячолітньою історією. Давні сакральні мозаїки, що пов'язані з місцем, де перебував перший митрополит Православної церкви на нашій території, і звідки християнство поширилося на всю територію Русі. Останні 80 років частина цих реліквій міститься в Москві. Мозаїка із зображенням Дмитра Солунського тепер прикрашає головну залу давньоруського мистецтва у Третьяковській галереї. Можливо, все це відбувалося в рамках антирелігійної кампанії, яка тривала на всій території Радянського Союзу. Але чому тоді сакральні церковні реліквії вивозили до Москви, а не знищували взагалі? Складається враження, що ці дії були спрямовані суто проти історії Української церкви. Руслан прямує до архіву Інституту археології, де може зберігатися інформація про інші знищені собори нашої країни, щоб дізнатися, чи існує між цими руйнаціями якийсь зв'язок. Тим часом пошук інформації про діяльність Огієнка привів мене до Одеси. Зі мною вийшов на зв'язок знайомий історик Віктор Савченко. Його сфера інтересів – історія спецслужб і таємних товариств доби Української Народної Республіки. Він повідомив, що знайшов факти, які можуть допомогти у нашій справі. Вітаю. Що вам вдалося з'ясувати? В таємних архівах, розсекречених архівах мені вдалося знайти певну інформацію, пов'язану з засіданням уряду директорії УНР за участю Івана Огієнка. Більшість засідань було відкрите, а це засідання було засекречене. Чому виникають питання? Того дня міністри ухвалюють важливе рішення. Вони вирішили відправити до Стамбула, Константинополя таємну місію. До Стамбулу таємну місію? Таємну місію до Стамбулу, причому практично ніхто з оточення директорії і з оточення уряду не знав про цю місію. Ця місія повинна була пройти повз Одесу, проїхати по Чорному морю до Стамбулу. Огієнко досліджував історію хрещення Русі, а християнство прийшло до нас із Константинополя. Спрямування туди урядової місії не могло бути збігом. І цією особливою місією зразу зацікавилися розвідки майже в усіх країн, які тут мали свої інтереси. А це означає, що вирішувалося щось надважливе.
Я згадую слова священика з Канади, який розповідав, що проєкт Огієнка мав змінити хід історії. Що відомо про завдання цієї місії? Що саме вони мали зробити в Стамбулі? Про цю місію майже нічого не відомо. Відомо тільки керівник цієї місії Олександр Латоцький, відомий політичний діяч того часу. Але тонкощі цієї місії повністю закриті. Все, що ми знайшли, знаходиться в цьому конверті. І я передаю його вам. Тут вся інформація, яка дуже представляє велику цінність. Я бажаю вам успіху. Отже, тепер у нас є зачіпка. Час розглянути всі факти, які маємо. Уряд Української Республіки на своєму засіданні спрямовує місію до Константинополя. Ці люди мають якесь надважливе завдання, адже за ними починають стежити розвідки багатьох країн. Інформація в конверті може пролити світло на те, що відбувалося далі. Руслан працює в архіві Інституту археології і вивчає інформацію про знищені храми України. Його увагу привертає дуже дивна справа, яка стосується ще однієї зруйнованої церкви – Богоявленського собору. Його, як і Успенський та Михайлівський, підірвали більшовики орієнтовно в той самий час. Через багато років, вже наприкінці 80-х, на цій території хотіли збудувати їдальню. Але раптом, під час земляних робіт, будівельники натрапили на стародавні поховання. На місце знахідки виїхали археологи. Науковці встановили, що це частина великого церковного цвинтаря. Вони почали розкопки і наштовхнулись на фундамент підірваного собору. Майже одразу експедицію згорнули. Руслан розшукав учасника тієї археологічної експедиції. Це Михайло Сагайдак. Він призначив зустріч на тому самому місці, де відбувалися розкопки. Сьогодні це територія Києво-Могилянської академії. А чим був такий небезпечний цей собор, якщо би його дослідили? Він не вписувався в контекст російської історіографії. Справа в тому, що, дивіться, а якщо ми б, наприклад, відкрили цей собор, то ми б згадали постаті таких гетьманів, як Петра Конашевича Сагайдачного. Тому що Сагайдачний, як виявилося, був тут похований. Цікаво, але за життя цей гетьман прославився своїми військовими походами. Під час одного з них він взяв в облогу Москву. До сьогодні це болючий момент для російських істориків. Ці кадри знято у Криму у квітні 2014 року. Одразу після анексії півострова найперше, що зробили російські окупанти, демонтували пам'ятник Сагайдачному в Севастополі. Цю новину одразу підхопили російські пропагандистські ЗМІ и описали гетьмана мало не як антихриста. Сагайдачный неоднократно ходил в походы на Московское княжество, где сжигал церкви и уничтожал местное население. Насправді, Сагайдачний був одним з найбільших меценатів православної церкви. Саме завдяки гетьману Петру Конашевичу Сагайдачному ми можемо сьогодні казати про те, що ми маємо православну церкву. При церквах Сагайдачний створював школи, де просували ідею єдності українців. На той час це було дуже важливо, адже наші території були розділені між кількома державами. Наприкінці 80-х археолог Михайло Сагайдак так і не зміг провести розкопки зруйнованої церкви. Але весь цей час він збирав відомості про неї. Спираючись на ці дані, ми хочемо відтворити Богоявленський собор у доповненій реальності. Ось дивіться, як він з'являється. О, вау! Ми тут прекрасно можемо бачити і середовище, і ландшафт. Це як реально як машина часу. Так, як машина часу. Лише подивіться, яку красу знищили більшовики в 30-х роках минулого століття. Цей неймовірний храм був не просто окрасою Подолу. Він зберігав таку важливу пам'ять про наше коріння, нашу віру і наших героїв. Стає зрозумілим, що храми підривали не просто так. І все це дійсно має вигляд цілеспрямованого знищення церковної історії.
Занурившись у неї, ми відкрили багато маловідомих постатей і дізналися чимало фактів, які розвінчують міфи і доводять велич нашої історії. І це тільки початок. Яку ще сенсаційну інформацію може розкрити історія церкви? В Одесі я продивляюся матеріали з флешки, які надав мені наш інформатор. Записки агента внешнього наблюдення. Це донесення людини, яка мала спецзавдання стежити за українцями, відправленими до Стамбулу. Виявляється, в Туреччині вони були під цілодобовим ковпаком російських спецслужб. У документах описаний інцидент, коли члени української місії намагалися, так би мовити, скинути хвіст. Агент и двое других агентов, вскочив в стоявший наготове сильный «Мерседес», бросились в погоню. Стремясь боковыми улицами выехать на Константинопольское шоссе на пересечку беглецам. Видя, что расстояние не сокращается и опасаясь упустить добычу, агент АХ-106, выхватив маузер, нацелился в шины. Важко повірити, що тут описано реальні події. Сцени нагадують кадри з гостросюжетного бойовика. Несколько пуль попало в радиатор. Мерседес резко повернула, едва не опрокинув. Разумеется, о дальнейшем преследовании нечего было и думать. Із цього донесення виходить, що українцям тоді вдалося відбитися. Але що все ж таки вони мали зробити у Стамбулі? Яке завдання уряду виконати, що на них було справжнє полювання? Я вилітаю до Туреччини, щоб з'ясувати це. Поки що в нас немає нічого конкретного. Але все, що ми дізнаємося про проєкт Огієнка, так чи інакше пов'язане з історією церкви. Саме тому у Львові Руслан вирішив дослідити старі церковні мапи. Допомагає йому вчений Василь Кметь. І, схоже, разом вони знайшли дещо цікаве. Перед нами зараз є карта «Атлас Sacersiv Ecclesiasticus», сакральний церковний атлас. Це 1517 рік. 1517 рік – це якраз доба Костянтина Острозького. Так, то епоха. У цей період найбільша православна церква Європи – Київська. Їй підпорядковуються всі церкви руських земель, зокрема і Московська. Тут же можна побачити Магнус Дукатус Московія. Так. Велике князівство Московське, яке формується, але центром митрополії, центром цієї структури є, як бачите, місто Київ. Але фактично Київ і Москва ворогують уже кілька десятиліть поспіль. Костянтин Острозький 3 роки як розбив московське військо у битві під Оршею. Москві потрібна власна церква, не підвладна Києву. Вона вже до того часу встигла навіть проголосити себе окремою митрополією, але зробила це самовільно. Почекайте, тобто Москва просто відкололася від Київської митрополії? Практично так сталося. Перебування у складі Київської митрополії давало Московській церкві зв'язок з витоками християнства. Адже Київ отримав хрещення з Константинополя від церкви, що була заснована учнем Ісуса Христа, апостолом Андрієм. В православному світі зв'язок з апостольською церквою дуже важливий. Втративши його, Москва втратила легітимність. Тобто вони стали такими розкольниками? Розкольникам вони пішли в розкол. Ця інформація просто не вкладається в голові. Московська церква, яка сьогодні позиціонує себе як найбільшу поборницю православних канонів, сама почала свою історію, порушивши один з основних. Щоб приховати це, вони і затирали історію темних віків. Це цікавий дуже момент в історії, насправді. І мало хто про це знає. Треба, щоб про це знали всі. Але минає 200 років, і московські царі починають розбудову імперії. Та швидко розуміють, без сакрального коріння вони самозванці, а це коріння у Києві. І вони вирішують його відібрати.
На церковних мапах зникає Київська і постає Російська православна церква. А територія України на довгі століття стає частиною Російської імперії. А без Києва, без України, без нашої історії, без нашої церкви немає зв'язку між Константинополем і Москвою. Отримати контроль над нашою церквою, яка була давнішою і головнішою, вчорашні розкольники могли лише за допомогою якоїсь оборудки. Але якої? Очевидно, відповідь знав Іван Огієнко. Так митрополит Іларіон і твердив, ту несправедливість треба було би виправити. У Стамбулі я намагаюся зрозуміти, яке завдання мала місія, спрямована сюди з України на початку минулого століття. Якщо уявити Стамбул тих часів, то він мав вигляд ковдри, зшитої з різнобарвних клаптиків. Після поразки Османської імперії в Першій світовій війні владу в місті по секторах поділили між собою переможні британські, італійські, французькі та грецькі війська. Саме місто ще не було перейменоване на Стамбул і носило давню назву – Константинополь. Окупація столиці Османської імперії іноземними військами тривала цілих 5 років. Знайти інформацію про українців, які приїхали сюди в такі буремні часи, не так уже й просто. Відтоді тут усе кардинально змінилося. По допомогу я звернувся до української діаспори в Стамбулі, і на мій запит відгукнулася Алія Усенова, дослідниця історії та членкиня Українського культурного товариства. Пані Алія, вітаю. Доброго дня. Вона призначила зустріч у готелі в самому центрі Стамбулу. Що вам відомо про завдання цих посланців? Ну, ми знаємо, що ці люди, вони представляли Україну, УНР, здесь, в Туреччині. Та що нам відомо, що деякий час вони жили та працювали саме в цьому готелі. Серйозно? В цьому місці? Насправді це дуже цікаве місце, тому що цей готель був побудований саме для пасажирів Східного експресу. Та, як ви можете побачити, деякий інтер'єр, він залишився саме таким, яким був в ті часи. І зараз ми можемо зануритися в атмосферу, в якій працювали та жили представники УНР. Вони фактично переховувалися тут. Переховувались? Чого вони боялися? Будівлі, де було представництво УНР, постійно тривали обшуки з боку окупаційної французької поліції, тому що в ті часи Стамбул був під окупацією Франції. А чому французьку поліцію, яка контролювала все тут в Стамбулі, цікавили українці? Ця місія, вона не представляла жодного інтересу для Франції. Це був більший інтерес, який постійно розбудовувався з боку росіян. Франція і Росія тоді були союзниками. Тому для росіян було нескладно домовитися з французами про обшуки в українському посольстві. Скажіть, будь ласка, ну що саме вони намагалися розшукати? Яка була кінцева мета цих обшуків і цих переслідувань? Зараз, на жаль, ми не можемо казати, що саме це було, тому що пройшло дуже багато часу, ніяких документів фактично не збереглося. У мене таке враження, що ми намагаємось вловити якогось привода, тільки ми наближаємось до того, щоб зрозуміти, що саме стоїть за всім цим. І знову таємниці, знову інформація обривається, знову немає ніяких відомостей. Як ви думаєте, як ми все ж таки можемо встановити, якою була місія Лотоцького тут в Стамбулі? Що саме він мав тут зробити? До наших часов збереглись тільки якісь спогади, в яких ми чітко бачимо, що УНРівці в Стамбулі, вони дуже тісно спілкувалися з Вселенським патріархатом. Це інституція, яка фактично керує над всіма православними церквами в світі. Якщо збереглися якісь документи, може бути, вони збереглися саме в архіві патріархії. Ви думаєте, нам слід продовжити пошуки саме там? Думаю, так. Вселенський або Константинопольський патріархат має понад 1500 років історії. Колись ця церква була духовним центром Візантії, супердержави, що проіснувала з часів античності до середньовіччя. Від неї ми взяли християнство. Наші церкви, ікони – все це має візантійський стиль.
Навіть Софія Київська, головна святиня України, збудована за зразком Ай-Софії в Константинополі, головної церкви імперії, яку після захоплення Константинополя турками перетворили на мечеть. Очолює Константинопольську церкву Вселенський патріарх. Його резиденція розміщена в історичному районі Стамбулу, який називається Фанар. Саме це місце відвідувала українська місія 100 років тому. Я звернувся сюди із запитом про ті події. І мене спрямували до головного зберігача Патріаршого архіву. Вітаю, радий зустрічі. Навзаєм. Ми знайшли декілька документів на ваш запит. Я хотів би вам їх показати. Ходімо. Патріарший архів – це місце, куди потрапляють одиниці. Не кожен історик може отримати дозвіл попрацювати тут. Але для нашого проєкту зробили виняток. Ми перші дослідники з України, які отримали ексклюзивне право на роботу з архівними даними і на відеозйомку всередині. Ми знаходимося у головному сховищі Патріаршого архіву. Неймовірно, але через 100 років тут, у книгах цього архіву, залишилися згадки про місію, яку спрямував туди уряд Української Народної Республіки. Ці люди ризикували життям, але дісталися кінцевого пункту призначення. І ми от-от дізнаємось, якою була їхня мета. Виглядає як таємничий манускрипт. Це кодекс П-65 з протоколами Святого і Священного Синоду. Ось запис про засідання від 22 червня 1919 року. Місцеблюститель Патріаршого престолу, його високопреосвященство митрополит Доротей, на засіданні Святого і Священного Синоду повідомив про візит нового посла України, пана Лотоцького. Пан Лотоцький висловив бажання отримати незалежність для Української церкви і визнання цієї незалежності Вселенським патріархатом. Не можу повірити. Вони хотіли отримати церковну незалежність. Саме так. Задум уряду УНР стає зрозумілим. Після розвалу Російської імперії православна церква в Україні все ще була керована з Москви. А відтак люди, що приходили до храмів, були під впливом російської пропаганди. Без незалежної української церкви нашій державі було важко встояти. Також посол передав історичне дослідження про давні зв'язки Української православної церкви з церквою-матір'ю, Константинопольською церквою. Це дуже важлива інформація. Вона багато чого пояснює і відкриває чимало таємниць. Константинопольський патріархат постав перед складним питанням. З одного боку, молода держава, що потребує своєї незалежної церкви, і для неї це питання життя та смерті. Але з іншого – потужна російська православна церква, яка заявляє, що колись Київська митрополія була передана їй у вічне володіння. Ця справа сягала своїм корінням у 17 століття. Йдеться про 1686 рік. Найважливіша дата в нашій історії. Тоді Константинополь, за версією росіян, зробив українську церкву частиною російської. Тепер же українці просили повернути їм духовну незалежність. Якою була реакція Священного Синоду? Святий і Священний Синод створив спеціальну комісію, яка мала розглянути цей запит. Тобто вони хотіли дослідити це питання, правильно? Так, вивчити сам запит, а також дослідити політичні та церковні документи. Передання в 17 столітті величезної митрополії іншій церкві мало бути зафіксовано на папері.
де мали зазначити терміни, умови та інші правила, які регулюють відносини між церквами. Але за дивним збігом обставин документів від 1686 року про передачу Київської церкви Москві в архівах канцелярії не виявили. Вони зникли. Події 1686 року наповнені загадками і таємницями, і на сьогоднішній день розібратися остаточно нам можна тільки досліджуючи документи з іноземних архівів. Після 1686 року Росія повністю поглинула Україну – культурно, духовно та територіально. І все, що сьогодні відбувається між нашими країнами, є наслідком тих подій. Ми маємо знайти цей зниклий документ, який на 300 років визначив нашу історію, і подивитися, що насправді у ньому написано. У нас є два напрямки для пошуку. Про таку важливу подію Константинополь мав поінформувати Київ та Москву і направити туди офіційні документи. Я спрямовую запит до Російського державного архіву древніх актів, найбільшого сховища документів цієї країни. Там має зберігатися такий важливий манускрипт. Тим часом Руслан перевіряє другу версію. У Києві документи від патріарха могли бути адресовані лише одній людині – козацькому гетьману. Зберігатися вони могли лише в гетьманському архіві. Більша його частина була знищена в період Івана Мазепи, коли російська армія напала на Батурин і спалила його. Але найважливіші документи Мазепа вивіз із собою за кордон. З історії відомо, що Іван Мазепа був похований у Румунії, в місті Галац. Руслан вирушає туди, щоб дізнатися, чи не залишилось там якихось відомостей про те, що нас цікавить. Довгий час місце поховання Мазепи було невідомим. І лише нещодавно історики встановили, що після смерті в Бендерах його тіло було перевезено до Галацу. Місцем упокоєння Мазепи його соратники обрали маленьку церкву Святого Георгія. Руслан вийшов на зв'язок із директором місцевого історичного музею Крістіаном Кілдераро і попросив показати цей храм. Але науковець чомусь призначив зустріч у звичайному спальному районі. Що ви знаєте про церкву Святого Георгія? Ми зараз знаходимося на місці, де вона колись стояла. На жаль, сьогодні церкви більше не існує. Тут звели будинок, а саму церкву знесли. Церкву знесли? Вона була зруйнована 1962 року. В це важко повірити. Ще один храм, в якому була похована видатна постать нашого минулого, знищений. Усе це нагадує історію зі знесенням церков у Києві. Це фотографія, зроблена в 1960 році. Після Другої світової війни бракувало земельних ділянок під будівництво багатоквартирних будинків в центрі. Було знайдено рішення врятувати цю церкву і перенести її з цієї території на 300 метрів позаду нас. Тобто церкву хотіли перенести в інше місце? Саме так. Це рішення було відхилено через м'який ґрунт, який не витримував вагу церкви. І храм просто знесли. Науковець не бачить в цьому ніякої конспірології, але чомусь всі інші тутешні старовинні церкви під час будівництва нового району не руйнували. Церква з похованням Мазепи була єдиним храмом, що його знесли у комуністичній Румунії. І є ще один цікавий факт. За кілька місяців перед знесенням до цієї країни навідався московський патріарх Олексій І. Сьогодні в Галаці залишився лише один камінь із церкви Святого Георгія. Жодних документів, які могли бути з Мазепою, тут немає. Можливо, настоятелі монастиря чи старці зібрали церковні архіви, священні цінності, навантажили їх у вози і поїхали з ними або на Афон, або до храму Гроба Господнього в Єрусалимі. Якщо ми хочемо знайти більше інформації, необхідно шукати в православних архівах. Так.
Тим часом мені приходить відповідь з російського архіву. Щодо нашого запиту, в них є лише лист патріарха до царів. Про передання митрополії там нічого не сказано. Але разом з цим листом були відправлені і документи. Їх в архіві немає. Отже, нам залишається останній шанс – шукати цей таємничий манускрипт по всіх відомих церковних архівах Європи. Кілька днів роботи, і Руслану вдалося знайти зачіпку. В італійській Венеції були згадки про схожий документ Константинопольського патріархату. Я перелетів сюди, щоб перевірити його. Венеція – одне з найкрасивіших міст Італії, яке до того ж має і багату історію. Колись Венеція була окремою державою і мала дуже тісні стосунки з Константинополем. Цими каналами венеційські купці вирушали до древнього міста зі своїми товарами і поверталися звідти з великими грошима. З тих часів тут залишилось багато документів, що підтверджують зв'язок між містами. Сьогодні цю спадщину досліджує Грецький інститут. Тут і згадувалася грамота, відомості про яку знайшов Руслан. Я зробив її копію. Це не наш манускрипт, але дещо цікаве в ньому є. Руслан, привіт! Я зробив копію однієї грамоти. Зараз тобі покажу. Це грамота Константинопольського патріарха Іоанікія приблизно за той самий період, середина 17 століття. Дивись на зображення Божої Матері. А що там такого особливого? Пам'ятаєш, нам з Росії присилали оцей лист патріарха до царів. Так. І тепер дивись на цю Божу Матері, яка є на цій грамоті. Слухай, так ці дві богоматері дуже схожі між собою. Вони дуже схожі, мені теж так здається. Бачиш, і оце зображення квітів навколо, точно так само розставлені руки в неї і в Ісуса Христа. Розумієш? Значить, що, скоріш за все, ці два документи готував один писар. Потрібно подивитися, хто працював з цим документом. Знаєш, історики часто в архівах залишають після себе помітки. Можливо, ця людина, яка вивчала вже саме цю грамоту, знає трошки більше про документи Константинопольського патріархату в Європі. Одне ім'я зустрічається частіше за інших. Тут один історик Агамемнон Целікас. Якесь грецьке ім'я. Ну, а так це те, що нам потрібно. Потрібно шукати цього історика. Мій подальший маршрут пролягає до Афін. На початку нашого розслідування ми і не думали, що доведеться злітати за океан, а потім подолати пів Європи, щоб дізнатися правду. Тут, у столиці Греції, нам вдається розшукати Агамемнона Целікаса. Цей науковець – один із найкращих знавців давньогрецьких текстів. Він керує палеографічним центром культурної фундації Національного банку Греції. Наша діяльність – це дослідження різних стародавніх текстів. І не тільки в Греції, а й за її межами. І в мене є книга, яка, я впевнений, вас зацікавить. Ми викупили її в приватної особи. У цьому центрі було розшифровано не один десяток давніх манускриптів. Чимало з тих текстів описують загальновідомі історичні події. Але деталі, які знаходить Агамемнон Целікас, іноді змінюють уявлення про них. І тоді історикам доводиться по-новому дивитися на минуле. Це книга з рішеннями патріархата. Тут є дуже важливий документ про Київську церкву. Рішення Собору Вселенського патріархату в Константинополі. І тут написано дату. Це 1686 рік, червень. 1686? Думаю, це саме те, що ми шукали. Цю книгу центр купував для досліджень грецької писемності.
Ніхто навіть не думав, яку важливу історичну інформацію може містити цей збірник рішень. Саме тут є оригінальний текст рішення, яке ухвалив Константинопольський патріарх щодо Української церкви 350 років тому. Вчений зачитує найважливішу частину. Η αγιωτάτη επαρχία του Κιόβου ή υποκειμένη υπό του αγιωτάτου πατριαρχικού θρόνου της Μεγάλης και Θεοσώστου πόλεως Μοσχοβίας χειροτονίστε. Це ключове слово. Χειροτονίστε δηλαδή Μητροπολίτην Κιόβου είναι αυτή η νίκα παρεμπέσει χρία παρά του μακαριωτάτου Πατριάρχου Μοσχοβίας. This is the content of the Це зміст рішення. Тут написано про те, що Вселенський патріарх має право висвячувати митрополита Київського. Але через труднощі комунікації передав це право патріарху Московському. Але зазначено, що коли ситуація з комунікацією покращиться, потрібно повернутися до старої практики. То це тільки про висвячення? Тільки про право на висвячення? Так, тільки про це. Було дуже багато воєн в той період, і було просто фізично дуже складно їздити з Константинополя до Києва. То це не про передачу церкви на віки? Звісно, що ні. Тут все ясно написано. Причому митрополит Київський, якого висвячують, має бути обраний місцевими священниками, не московським патріархатом. Коли ти даєш комусь право вчиняти певні дії, це не значить, що ти дозволяєш їм усе захоплювати і поводитися там, ніби вони головні. Як написано в указі 1686 року, головним лишався Вселенський патріарх. Документ, написаний 3,5 століття тому, як виявилося, може впливати на історичне майбутнє всієї держави. Розкриття таємниці цієї грамоти засвідчило, хоч би як приховували правду, вона відкриється. Про обман Москви заговорив увесь світ. У 2018 році Агамемнон Целікас зробив переклад манускрипту для Константинопольського патріархату. Після століть безуспішних спроб отримати духовну незалежність, для Української церкви нарешті був запущений процес отримання самостійності. Людям це було потрібно. Вони, зрештою, хотіли бачити в себе автокефальну православну церкву. Ви велика країна з багатомільйонним населенням. У вас є право на свою незалежну церкву. З Києва до Стамбулу вирушило вже нове покоління українських дипломатів. Так само, як Огієнко та Лотоцький століття тому, вони сподіваються, що справедливість буде відновлена, і Україна отримає свою незалежну церкву. Вперше у сучасній історії перед нами стояли православні, що перебували під впливом Росії. 2018 року ви спромоглися попросити незалежність, автокефальний статус для своєї церкви у Вселенського патріархату. І це має величезний сенс. 31 серпня 2018 року з усього світу на Фанар з'їжджаються єпископи Константинопольської церкви, які мають обговорити українське питання. Коли стає відомо, якою буде тема зустрічі, сюди одразу прибуває і патріарх Московський Кирил. Видно, що Кирил ставив собі за мету будь-що цей процес зірвати. Кирило Московський, він чітко сказав, ми ніколи не визнаємо цю автокефалію, тому що вона позбавляє їх 500 років історії. Наприкінці серпня 2018-го, думаю, не було готового рішення.
Ніхто не знав, як це завершиться, чи буде рішення успішним, чи його не буде взагалі, і коли взагалі це станеться. Попри шалений тиск Московської церкви, Вселенський патріарх скасовує рішення 1686 року, тому що Москва порушила умови договору. З вуст Варфоломія нарешті прозвучало «Томос буде». Це рішення, яке не сприйняли в Москві. Реакція Московського патріархату була миттєвою. Російська пропаганда робила все можливе і неможливе, щоб поширити неправду про Україну, щоб зірвати будь-яку можливість отримати автокефалію. І одним із найголовніших меседжів було «Ета начнет гражданську війну». Вони були від початку переконані, що ніхто нікому нічого не дасть. У них перед очима також були невдалі спроби попередні, і вони думали, що так воно буде і цього разу. Незалежність Української церкви стає темою номер 1 в усіх медіа, і в Росії особливо. Москва залучає всі наявні інструменти. Володимир Путін збирає Раду безпеки. Російські спецслужби, як і 100 років тому, долучаються до діяльності, спрямованої на дискредитацію самої ідеї незалежності Української церкви. Найбагатші бізнесмени, наближені до Путіна, роз'їжджаються по всіх православних центрах, щоб переконувати інші православні церкви не визнавати незалежність Київської церкви. Але не звертаючи уваги на Москву, Україна планомірно і спокійно рухалась до мети. Це непростий процес. Потрібно спочатку пройти певну процедуру, якою дотримується церква. На Україну чекало справжнє випробування на єдність. Щоб отримати незалежність, різним православним церквам потрібно було саморозпуститися, а потім об'єднатися в єдину православну церкву України. І таємним голосуванням обрати одного митрополита, який очолить цю нову церкву. Ми маємо 3 гілки православ'я на 18-й рік. Є Київський патріархат, Московський патріархат і Українська автокефальна православна церква. Кому надавати Томос? А Вселенський патріарх, його позиція полягала в тому, що Томос надається єдиній українській церкві. Але ця єдина церква повинна з'явитися як єдина організаційна структура. Для того, щоб вона з'явилася, потрібний собор. Все мало відбутися на зборах, які називаються Об'єднавчим собором. Його було заплановано у стінах нашої головної святині – Софії Київської. Головною умовою цього переговорного процесу повинна бути відсутність амбіцій. Напередодні собору рішення про саморозпуск ухвалює УАПЦ – Українська автокефальна православна церква. Я особисто розмовляв з кожним архієреєм, і я написав таке листа до Вселенського патріарха, що всі архієреї ОПЦ, як предстоять, зняти з себе повноваження, я згіден. На собор було запрошено і священників церкви Московського патріархату. Сподівалися, що їх буде чимало, але останньої миті приїхало лише 2. Вже ми прийшли, то прочитали на табличках, які були виставлені на кріслах, хто має бути учасником собору з 3 гілок православ'я України. В тому числі це були і архієреї Української православної церкви Московського патріархату, які мали також прийняти участь, тому що в свій час вони написали листи до Вселенського патріарха з проханням надати автокефалію для Української православної церкви, як це зробив і я в свій час. Звичайно, прикро, що не прийшли інші, ті, хто були підписантами з Московського патріархату. Я думаю, що надійшов дуже жорсткий наказ із Москви не їхати. Найбільша кількість делегатів збирається від Української православної церкви Київського патріархату. Рішення про саморозпуск вони ухвалили на помісному соборі, напередодні якого також відбувся архієрейський собор. Там було ухвалено ще одне важливе рішення. Архієрейський собор вирішив і постановив, що вони будуть висувати одного делегата, одного кандидата на предстоятеля церкви.
Єдиним кандидатом було обрано молодого митрополита Епіфанія. Але тим не менше на Архієрейському соборі був маленький конфлікт в тому, що Михаїл висунув свою претензію і амбіції теж брати участь у виборах. Ці амбіції могли стати загрозою для спільної справи. Але коли в першому турі голосування за очільника нової церкви митрополит Луцький і Волинський Михаїл побачив кількість голосів, яку він набрав, він зняв свою кандидатуру, зрозумівши безперспективність подальшої участі. За результатами цього голосування 81 голос отримав митрополит Епіфаній, 56 голосів отримав митрополит Симеон і 38 голосів отримав митрополит Михаїл. За результатами голосування у другому турі впевнену перемогу здобув Епіфаній. Його було обрано предстоятелем Православної церкви України. Здавалося, православна спільнота нашої країни продемонструвала приклад справжньої єдності. Але не всі сприйняли принципи прозорості та рівності, які відновила українська церква. Після здобуття незалежності раптом очільник уже неіснуючої православної церкви Київського патріархату Філарет заявив про її відродження. Він почав дуже так інтенсивно реанімовувати те, що вже реанімовувати не можна на сьогодні. І на сьогодні фактично навіть Верховний суд вже поставив крапку нарешті в цьому питанні, але він розглядав цю можливість, щоб відкочувати ситуацію назад, якщо би все рухалося не за його планом. Патріарх Філарет на якомусь етапі він перестав усвідомлювати, що його особиста влада і влада його як патріарха – це різні речі. Складається враження, що в якусь мить кукіль патріарха для Філарета став важливіший за державні інтереси. Ну, це не тільки ваше враження, це було враження дуже багатьох учасників об'єднавчого собору. Але тепер усе це позаду. 6 січня 2019 року з рук Вселенського патріарха Варфоломія митрополит Епіфаній отримав Томос – церковний манускрипт, який підтверджує, що українська церква стала незалежною. Щоб дізнатися, що саме написано в цьому історичному документі, ми прийшли до Михайлівського собору, де за давньою традицією розміщена резиденція митрополита Київського. Ось і оригінал Томосу. Цікаво, що сьогодні, в 21 столітті, такі важливі документи виглядають, знаєте, як середньовічні манускрипти. І від того якийсь особливий такий від них, знаєте, віяння, так. Та, знаєте, якесь таке відчуття урочистості. Я зачитаю для вас грецькою мовою частину Томосу «Кратос тіс Ουκρανίας περιλαμβάνει Ορθόδοξος Εκκλησία. Υπάρχητου λοιπού κανονικός, автокефαλος, ανεξάρτητος και автодієкітос». Тобто, в перекладі це звучить наступним чином. Однодумно визначаємо та проголошуємо, щоб уся православна церква, що знаходиться в межах політично сформованої незалежної держави України, існувала віднині канонічно, автокефальною, незалежною та самоврядною. Мені здається, що більшість людей сприймає Томос як документ, що впливає на суто церковне життя. Цей документ виходить за межі суто церковного поняття, бо це стосується і безпосередньо кожного громадянина України. Загалом, Томос про надання автокефалії Українській православній церкві ми можемо порівняти з актом проголошення незалежності України 1991 року. Це практично нерозривні речі між собою, бо Українська церква є тією духовною основою української держави. Ну, з того, що ви сказали, цей документ можна прирівняти до документів, які визначають цілі епохи в історії. Зараз ми повертаємо свою справжню історію, об'єктивну історію буття українського народу і буття української церкви. Церква повертає, і Українська церква є тією церквою, яка шанує своїх новітніх героїв, згадує тих, які зробили багато в історії. Це і канонізація наших відомих постатей, це і Костянтина Острозького, і навіть козаків, доби козаків, це Петра Калнишевського і інших святих,
і новітніх героїв, які і в новітній час поклали життя за волю і незалежність української держави. Михайлівський Золотоверхий став таким певним центром шанування наших новітніх героїв, які віддали життя заради кожного із нас. По факту ми просто повертаємось до свого коріння. Так, тому що Українська церква протягом тисячі років зберігала нашу самобутність, нашу ідентичність українського народу. Як і будь-які по-справжньому великі події, ми навряд чи зможемо оцінити важливість Томосу у найближчі роки. Тектонічні суви на землі помітні з космосу, а у свідомості людей лише звіддалі в кілька століть. Колись Українська церква просто стала російською, і, можливо, тоді більшість вірян цього навіть не помітила. Але через 3 століття їхні нащадки гинули від голодомору та російських репресій. А сьогодні українці гинуть у війні на сході своєї держави. Томос і відновлення духовної незалежності – це наш шанс у майбутньому збудувати таку Україну, про яку мріяли наші пращури, і в якій нам хотілося б, щоб жили наші діти. Шановні глядачі проєкту «Таємничі манускрипти. Україна. Повернення своєї історії». Ми з радістю беремо участь в цьому історичному фільмі, перебуваючи на Фанарі у резиденції матері Константинопольської церкви, в нашій домашній каплиці святого Андрія. Константинополь завжди поводився як справжня мати, не шукаючи свого без мирських домагань або будь-яких вимог від своїх дітей. Ваші благословенні предки відразу ж розпізнали цей настрій, і тому ніколи не сприймали належність Константинополю як тиранію або як негативне явище в їхньому житті. Оскільки в юрисдикції Константинополя вони могли використовувати свою мову в богослужінні та зберігати місцеві традиції, чого, на жаль, не сталося у випадку спроб інших народів проникнути у внутрішнє життя України, чи то церковним, мовним, чи іншим шляхом. Ми розуміємо справедливість погляду деяких істориків, що дарована помісній православній церкві України автокефалія знаменує собою повернення до її коріння та до справжніх традицій, оскільки історична пам'ять народу не стирається так легко. Таким чином, відтепер в Україні, вільні від нових впливів і втручань, ви можете наслідувати те, що зробили у своїй церковності блаженні отці ваші, і що отримали вони як цінний дар від Царгорода.